Великолучківська об'єднана територіальна громада утворилася у 2020 році шляхом об'єднання Великолучківської, Ракошинської, Зняцівської і Кельницької сільських рад Мукачівського району. Адміністративний центр знаходиться у Великих Лучках. Загальна кількість населення громади налічує 22 698 осіб, на яких припадає кілька станцій екстреної медичної допомоги та одна амбулаторія загальної практики та сімейної медицини. Ми маємо на нашій території дві однакові приміщені лікарні – це в Ракошині і в Лучках. Станом на сьогодні і по тій критерію медичної реформи там передбачено лише денний стаціонар. Тобто хворий може прийти, отримати укол, капельницю прийняти, може полежати після надання уколу і все. Такого поняття як стаціонар дневний, перебування на лікуванні не передбачено на первинній ланці. Як з'ясувалось, у Лучках повноцінно функціонує лабораторія, рентген-кабінет, працюють терапевти та педіатри. Тут кожен охочий може зробити щеплення проти ковід та отримати свідоцтво про вакцинацію. Однак скаржаться на те, що в опалювальний сезон у них проблеми з опаленням. Гріються лише переносними засобами обігріву, унаслідок чого лікарі самі часто хворіють. Лікарів нас раніше скоротили. Тут була лікарня дільнича, тепер її немає, лише амбулаторія. Лікарняна амбулаторія, так щось називається. Два лікарі, один є ще лікар у Кальнику, і все. Три лікарі залишилося, тут у нас було більше лікарів. Ідіть подивіться, тут взагалі черга, треба по 4 години стояти в черзі. Особливо це із цим ковідом, там коридор повний в себе людей. З 1949 року працює Великолучківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Тут навчається і виховується близько тисячі учнів. Працює близько 100 педагогічних працівників. Зараз лише виділила нам держава цільову субвенцію, і ми розпочинаємо процедуру закупки оцих всіх товарів. Це і комп'ютери, це і телевізори, це і ноутбуки для вчителів. Що саме розпочнемо процедуру? Ну, я, чесно кажучи, маючи досвід уже з тендерними закупівлями, я не впевнений, що ми вкладемося до 1 вересня. Також у громаді нараховується кілька дошкільних навчальних закладів. Однак до садочку нас не впустили. Мовляв, наразі всі вони закриті на ремонт, а персонал знаходиться у відпустці. Раз у рік кожен садочок закривається на такий косметичний ремонт. Зараз вони закриті всі, у всій громаді. Ми прийняли рішення, щоб не було кривотоків, в Лучках працює, в Ракошині не працює. Вся громада закрила свої дитячі садочки на один місяць. Зараз з 1 числа відновлюють свою роботу садочки. Відвідали ми і сільську бібліотеку. Нагадаємо, що їх у громаді залишилось 4 з 9. Решта закладів були розформовані в процесі реорганізації. Фінансування бібліотек не зовсім задовільне. Працівники скаржаться, що почали отримувати значно меншу заробітну плату, а коштів на вхідну кореспонденцію не виділили зовсім. У зв'язку з децентралізацією заклади культури опинилися в дуже складному становищі. У становищі державної субвенції на фінансування закладів культури поки що немає. Усі проблеми із фінансуванням, із забезпеченням і так далі поклали на територіальні громади. У нашій, наприклад, Великолучківської територіальної громаді лишається 4 бібліотеки і 4 клубні заклади для подальшої діяльності. Не залишились без уваги і сільські клуби. Зокрема, в Лучках будинок культури в аварійному стані. Потребує капітального ремонту вже багато років. У Ракошині вже клуб практично відремонтований, він буде осінню запускатися в експлуатацію. Що стосується Великолучківського сільського будинку культури, це центральний будинок культури, то ми маємо намір його повністю відновлювати. Зовсім недавно у Великих Лучках відкрився дитячий розвиваючий центр, де дітлахи мають можливість відвідувати різноманітні гуртки та секції. Однак варто зазначити, що заняття не безкоштовні. І далеко не кожна середньостатистична сім'я може дозволити собі віддати дитину на гуртки. В даному закладі є мовні гуртки, мовні заняття – це англійська мова, угорська мова. Є хореографія, де дітки мають змогу розвиватися. Підготовка до школи – це якби експрес-підготовка, щоб дітки ознайомилися, як тримати ручку в руках, ознайомилися з буквами, рахунок.
І підготовка діток п'ятирічок, які теж мають змогу вже долучитися до процесу навчання, а також заняття по карате. Нагадаємо, що раніше діти мали змогу відвідувати заняття в районному центрі дитячої та юнацької творчості, діяльність якого наразі ліквідована. РЦДЮТ був закладом районного значення. І видно по типу того, що ОТГ – це лише є більш локальна територіальна громада, тому його і закрили. Звичайно, там було багато можливостей у дітей, так як були можливості і відвідувати якісь обласні конкурси, діти виїжджали на якісь екскурсії, різносторонньо розвивалися. Звичайно, закриття його зменшило діткам можливість розвиватися, займатися. Причому гуртки були безкоштовні. Тобто є багато таких батьків, які не мають змоги оплачувати різного типу гуртки, а діти там могли розвиватися в різних напрямках. І в екологоантуралістичному, і в спортивному напрямку, і в художньо-естетичному напрямку. Тому, в принципі, як для молоді села, це, звичайно, великий мінус. Оцінили ми стан стадіону. Територія доглянута. Молодь має де займатися спортом та грати у футбольні ігри. У нас територіальна громада представлена у Мукачівському районі, у чемпіонаті Мукачівського району трьома командами. Це Лучки, Знятцево і Ракошино. Що стосується стадіону, то у Лучках стадіон дійсно само покриття футбольне не в ідеальному, але, скажімо так, у дуже доброму стані, за ним постійно доглядають. На цьому ж стадіоні суботніми вечорами влаштовують кінотеатр під відкритим небом. Відомо, що в громаді велика кількість різних конфесій. Однак всі вони мирно співіснують між собою та стараються уникати конфліктних ситуацій. На сьогодні близько 12 громад вживається в Ракошино, близько 7 чи 8 релігійних громад вживається в Лучках, трошки менше в Знятцеві, у Кальнику. В цілому, якщо брати ситуацію по територіальній громаді, то немає великих якихось проблем, немає міжконфесійних стичок. Я вважаю, що це добре, і це в першу чергу заслуга самих людей, самих односельчан, вірян тої чи іншої конфесії. Немалу роль відіграють і священники, як вони, як пастирі, куди вони ведуть громаду, туди вона йде. Значить, ведуть правильним шляхом. Трохи інакша ситуація зі сміттям. За його вивіз тут відповідає фірма АВЕ. Але варто зазначити, що не всі населені пункти даної громади покриті послугою АВЕ. У мене особисто, як у керівника громади, є ряд запитань і до фірми АВЕ, але є і багато запитань до наших односельчан. Колосальні борги у наших людей перед фірмою АВЕ, що потім призводить до таких нетрадиційних методів, до яких вживається товариство АВЕ. Це попереджають і кажуть, там такого-то дня, де ми маємо збирати тверді побутові відходи, не будемо збирати через велику заборгованість. Обговорили і питання земельної реформи. Коли почули, що землі передали громади, до нас вже почали звертатися мешканці Ужгорода, Сваляви, Берегова, я вже за Мукачево навіть не кажу, виділити їм земельні ділянки. Вибачте мене, але я обирався мешканцями нашої громади. І я в першу чергу, і депутати сільської ради, ми будемо думати за наших людей. І з'ясували найбільш болюче питання громади – це інфраструктура. Проблема номер один нашої громади – це дороги. Бо я навіть уже язик не повернеться назвати це дорогою. Це, знаєте, як я колишній військовий, у армії є таке поняття – є напрямок руху. Все, є напрямок руху. От у нас є такі напрямки руху з Ракошина на Кальник, це вже лише напрямок руху. Я вже не кажу, от там на Шкуратівці, на Руську Кучеву. Тут, подивіться, в Лучках від Лучок до у напрямку Страбичова, де кладовище, де люди постійно йдуть в останню путь своїх рідних з
Кайданова, Зракошина, на Домбоки. Це все напрямки руху. Дороги, що сполучають населені пункти, сільські вулички, майже всі потребують різного роду ремонтних робіт. Ну, а дороги самі подивіться, проїдьтеся. Наприклад, Бенедиктівці, там вам все скаже, все. Більше нічого не треба. Звісно, треба ремонтувати. Вже кілька років, вже десь 4-5 років казали, що Вишнева вулиця в першу очередь будеться ремонтувати, ще й дотепер не є. Зі всіх 17 сіл, які включені в ОТГ, деякі приносять більше доходів до місцевого бюджету. Однак є й такі, що практично позбавлені цивілізації та розвитку. Ми побували в таких селах, як Руське та Чупівці, поспілкувалися з місцевими жителями. Що би ви хотіли покращити в своєму селі? Дорогу. І дороги погані, але які. Тут особливо, у цьому селі. Яка це реформа тепер, політика така. Та то не в нас, а тут по цілій нашої ОТГ щось. Це... Що, село буде хутор далі. Школа не є, клуб розбитий, все поламато. Ніч це взагалі не робить. У підсумку хочемо відзначити, що Великолучківська територіальна громада поступово справляється з поставленими завданнями. Однак місцевій владі варто частіше спілкуватися зі своїм народом особисто та звернути посилену увагу на всі без винятку села громади. Звернути увагу на людей, більшити серед людей, питати людей, що вони хочуть. Бо у свій час, наприклад, голова сільської ради чи його заступник мали кожен тиждень день в селі у нас, наприклад, знаю Зарокошницьку сільську раду, я то можу сказати, на 100%. І він був тут, наприклад, у селі Бенедкові, чи в селі Руське, чи в Кайданово, і він приймав людей, ходив, питався, так як ви тепер, що, як, де, що. Тепер щось я такого не бачу. Діджиталізація нас заїла, а у половини людей немає простих телефонів, простих кнопочних.